Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Онлайн-черга. Відсьогодні можна записатися на вакцинацію від коронавірусу у мобільному застосунку. Розбірки в кафе. Гучна сварка в закладі харчування завершилася стріляниною. Шлях до народовладдя чи беззаконня? Українці можуть самостійно визначати шлях розвитку держави на референдумі. Будували дорогу, знайшли артефакти. У Дніпрі відкрили виставку експонатів, що знайшли під час будівництва траси національного значення. І про це та інше більш детально. Плюс 4285. Стільки захворілих на ковід виявили за останню добу в Україні. Ушпиталили майже 1800 пацієнтів, говорять у МОЗ. Найбільшу кількість нових випадків діагностували у Вінницькій, Івано-Франківській, Житомирській, Чернівецькій і Львівській областях. В той же час недугу подолали майже 1700 людей. На Дніпропетровщині за минулу добу 165 нових інфікованих, 120 з них у Дніпрі, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Інформація щодо поширення захворюваності не має вигляд загрозливої, однак аналіз даних за тиждень показує зовсім іншу картинку, кажуть медики. Зокрема, в ковід-центрі лікарні Мечникова знов фіксують збільшення хворих на корону, у тому числі важких. Зараз тут 60 хворих, 10 з них у реанімації. Всі, хто знаходиться в реанімації, потребує кисневої підтримки. Всі вони дуже важкі. Враження легень від 70 до 90%. І ми робимо все можливе, щоб їх врятувати. Але стан всіх дуже важкий. І ми бачимо тенденції на погіршення ситуації останній тиждень по ковіду. Онлайн-черга. Відсьогодні можна записатися на вакцинацію від коронавірусу на порталі «Дія», а також через Національний контакт-центр з питань протидії COVID-19. Зареєструватись може кожен охочий. Для цього потрібно зайти на портал «Дія» за допомогою електронного цифрового підпису чи «Банк ID» у розділі «Запис до листа очікування вакцинації». Далі зазначити сферу діяльності, обрати місце, де хочете зробити щеплення та очікувати повідомлення про запрошення на вакцинацію. Як повідомили в облдержадміністрації, за перші два дні вже зробили щеплення майже 200 людей. А от виявили бажання вакцинуватися приблизно 11 тисяч медиків. Вакцинуватись українців власним прикладом закликає і міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, він зробив щеплення AstraZeneca, аби розвіяти страхи та сумніви щодо цієї вакцини. Ще дві країни спростили режим перетину кордону для українців. З 1 березня без візи можна потрапити до Гренади та заморських територій Нідерландів. Також у перший день весни відкрила свої кордони для українських туристів і Грузія. До цього в країну можна було потрапити лише за наявності щеплення від коронавірусу. Зараз же треба просто мати негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж за 72 години до подорожі. Ще одне тестування доведеться зробити вже у Грузії на третій день перебування в країні. Лікарям у поміч міська лікарня швидкої допомоги Кам'янського отримала новий рентгенограф. Медики без перебільшення називають це подією року, адже старому апарату 40 з лишком років. І в закладі, де приймають ургентних хворих зі всього міста, потреба в сучасному обладнанні була просто кричущою. Лікар-рентгенолог 8-ї лікарні Кам'янського Олександр Куріний показує, на якому ретроапараті до останнього часу доводилося працювати. Розповідає, обладнанню понад 40 років, тому скільки разів він був в ремонті, навіть не підрахувати. Він не зручний в плані керування, в плані обстеження пацієнтів, тобто високий стіл, якщо пацієнта треба перекладати, це дуже важко, незручно. Але тепер з цим красеним італійського виробництва справи підуть набагато краще. Лікарі кажуть, сучасна цифрова діагностична система Геліос дозволяє робити високоякісні знімки на різних носіях, а доза опромінення вдвічі нижча, ніж у апарата попередника. Дека столу повертається вертикально на кут 90 градусів, що дозволяє обстежувати пацієнтів як в вертикальному положенні, так і в горизонтальному положенні, також під різними кутами. Дека опускається на 45 см, що дозволяє обстежувати пацієнтів малорухливих. Про
нове обладнання у лікарні мріяли не один десяток років, каже її очільник. Адже заклад – перший у місті за кількістю ургентних хворих, яких приймають щодня. Завдяки спільній роботі з депутатським корпусом міста вдалося придбати сучасний рентгенограф. На це з держбюджету виділили 10 мільйонів гривень. Спільний результат співпраці центральної, місцевої влади та медиків. В цій ситуації було, як на мене, найбільш показовим є дуже ефективна і гармонійна співпраця. Було спрацьовано якісно, швидко і надійно. Десь весь процес, наскільки я можу пам'ятати, продовжувався десь протягом півроку, тобто це не є так багато. Найсучаснішому діагностичному обладнанню пасуватиме і щойно відремонтований рентген-кабінет. На це з міської скарбниці виділили 2 мільйони гривень. Кроме того, здесь в 8-й больнице на первом этаже за счет президентской программы производится капитальный ремонт приемного отделения, а также в этом году за счет местного бюджета будут полностью капитально отремонтированы кардиологическое отделение, травматологическое отделение и отделение политравмы. Радіють таким змінам і пацієнти. Віру Ковальову з дочкою-школяркою ми зустріли якраз у черзі до травмпункту. Жінка каже, робили знімки ще на старому рентгенапараті. Проте краєм ока вона вже встигла побачити нову апаратуру. Візуально пройшла, побачила новий рентген, то, звісно, апаратура відрізняється від старого. І старий рентген, наскільки нам звісно, більше злучає, ніж новий. І по знімкам нам не тільки буде видно череп или, допустим, кость, будет более тщательно видно, объяснили, и сосуды. Торік у лікарні зробили майже 26 тисяч рентгенобстежень 17 тисячам кам'янчан. Тепер, говорять медики, зможуть приймати більше пацієнтів, а якість оглядів стане набагато кращою. Руслана Козирянська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Гучна сварка в кафе. 28 лютого опівночі в закладі по вулиці Високовольтній молодики влаштували стрілянину. Про те, що почули звуки пострілів, на 102 повідомили очевидці. На місце події виїхали поліцейські, ті затримали 15 молодиків та доправили їх до відділку. Наразі двом з них, місцевим мешканцям 23 та 25 років, повідомили про підозру у вчиненні хуліганства. Їм загрожує до 7 років за ґратами. За попередньою інформацію, конфлікт відбувся між жінками, після чого саме і було вчинено хуліганство. Так зараз триває досудове розслідування. В ході санкціонованих обшуків поліцейські вилучили зброю травматичної дії ФОР-12, саме з якого, можливо, і стріляли зараз. Цей пістолет направлений на проведення експертизи. У «Метеора» з'явився шанс на відновлення. На черговій сесії Дніпропетровської облради депутати прийняли в комунальну власність земельну ділянку під спорткомплексом. За словами першого заступника голови облради Геннадія Гуфмана, це дозволить цьогоріч розробити проєкт реконструкції і в майбутньому все ж таки відродити легендарну спортивну арену регіону. «Метеор» протягом майже 30 років був місцем проведення змагань з різних видів спорту, масштабних театралізованих постановок, концертів та виставок. Було прийнято рішення прийняти в комунальну власність земельний участок під зрелищно-спортивним комплексом «Метеор», що дозволить нам в цьому році осуществити проєктування реконструкції і в будущем все-таки возродити цю легенду, легенду нашого регіону. Платити відмовляються. У Кам'янському, Коксохім, Південкокс та металургійний комбінат не платять за оренду землі з 2020 року. Тож місто недоотримує мільйони гривень. Ці підприємства належать холдингу «Метінвест», тож на сесії міськради депутати звернулися до власника з проханням виправити ситуацію, а ще затвердили екологічну програму на найближчі 5 років. Передусім у Кам'янському боротимуться з викидами найбільшого підприємства ДМК. Протягом 5 років на захист довкілля медкомбінат має витратити 1,5 мільярда гривень. Зокрема, там повинні встановити фільтри, аби в повітря не потрапляв бензопірен. Цей канцероген небезпечний навіть у найменшій кількості. Окрім цього, у місті облаштують два екопости, що цілодобово моніторитимуть якість повітря.
Теперь каждый из жителей сможет высказать свои пожелания и предложения, которые должны быть обязательно записаны и учтены при получении дозвола на выбросы, который ДМК планирует получить как самый большой загрязнитель нашего города. Это очень важно, такого никогда еще не было. Поэтому это большая победа нашего города, это много было для этого приложено усилий. Мы писали и министерство, и областную администрацию. По итогу они рекомендовали городу организовать эти громадские слушания. Шлях до народовладдя чи беззаконня? У січні Верховна Рада більшістю голосів підтримала закон про народовладдя через український референдум. Раніше такий прояв демократичного суспільства був прописаний у Конституції, але не закріплений законодавчо. Як розуміють, прийняття нового закону українці та який зміст вкладали в нього його автори, намагалися розібратися наші журналісти. Проект закону про народовладдя через український референдум, реєстраційний номер 3612. Прошу підтримати та проголосувати. За 255 рішення прийнято, закон прийнятий. 26 січня 2021 року в українському законодавстві заповнився правовий вакуум, пояснюють його творці. Відтепер народовладдя остаточно закріплене через референдум. Аби запустити проведення референдуму, має утворитися ініціативна група із 60 людей. І впродовж 90 днів їм необхідно зібрати 3 мільйони підписів українців у 2/3 регіонів. З кожного, як мінімум, по 100 тисяч людей. Тоді референдум указом оголошує президент. Відтепер на всеукраїнський референдум пропонують вносити питання із 4 сфер – зміни до розділів Конституції про загальні засади, вибори, референдум та внесення змін до Конституції, загальнодержавного значення, зміни території України, скасування законів чи їхніх окремих норм. Водночас не можна на референдумі вирішувати питання, які прямо суперечать Конституції, підривають принципи захисту прав людини, незалежність, суверенітет чи територіальну цілісність, а також питання податків, бюджету та амністії, правоохоронних, а також судових органів. При цьому на один референдум можна виносити лише одне питання. Українці кажуть, готові голосувати хоч завтра. Кожному болить своє. І пізніше треба було його винести, це питання, тому що ще не дуже готові у нас люди до цього референдуму. Наголосують таке, що буде. Для мене, наприклад, проблема – це транспорт. Це саме, мені здається, таке. Транспорт і дороги. Отвратительные. Никаких изменений в Конституции не хотелось бы. Я боюсь, что этим референдумом могут подсунуть какую-то бяку для народа, вы понимаете. 3 десятки років тому саме референдум остаточно закріпив основи сучасного українського державотворення. Він відбувся 1 грудня 1991 року. За легітимний вихід з УРСР, з Радянського Союзу, майже 91% українців відповіли так. Тому що щиро сподівалися на краще майбутнє, каже Іван Дремлюга, учасник 2 референдумів сучасної України. Вони всі вийшли на підтримку цього референдуму, тому що думали, що Україна буде така сама комуністична, але незалежна держава. Другий референдум відбувся 16 квітня 2000 року. Тоді президент Леонід Кучма також вдався до інструменту прямої демократії, майже 10 років перебуваючи в боротьбі з парламентом. Але рішення народу так ніколи й не були втілені в життя, за винятком норми про розпуск парламенту в разі несформування більшості. Які там питання стояли? Щоб обмежити право парламенту, тому що до нього головне було більше повноважень набрати президентських. Тобто він вважав, що якщо буде в нього більше повноважень, то він тоді зможе всіх своїх опонентів трошечки прижати. Закон, каже один з творців законопроєкту, нардеп Сергій Демченко, дійсно недосконалий. Поки що. Адже розробляли його, як то кажуть, в рекордно короткі строки. Ми зможемо в будь-який момент зробити зміни до цього закону. Це також не дуже важко зробити. Головне, що є вже до чого робити. Якщо Конституція в цьому розрізі не відповідає інтересам суспільства, то ми тепер зможемо через референдум, тому що тільки через нього можна змінити ці положення. Можемо тепер через референдум ці положення змінити. Якщо є таке бажання, будь ласка, це може бути одним з перших питань. Сьогодні нові закони про загальноукраїнський та місцеві референдуми об'єднані в пакет про народовладдя, який ще удосконалюватимуть. Який він буде остаточно за змістом – невідомо, однак точно – окремою сторінкою в українському законодавстві. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 170 сиріт Дніпропетровщини у 2021 році отримають власне житло. На покупку домівок та будівництво дитячих будинків сімейного типу область отримала майже 90 мільйонів гривень державної субвенції. Цьогоріч ходини вже відсвяткували 30 хлопців та дівчат від 16 до 23 років. Раніше діти-сироти могли обрати житло лише в тому регіоні, де стали на облік. З 2021-го це можна зробити в будь-якому куточку України. Але тільки протягом року після надходження коштів на рахунок. Збираємо всі документи, допомагаємо збирати. Вони збирають всі документи, кошти перераховуються на їхній особистий рахунок в банку. І потім дитина вибирає собі, в якому місці вона хоче придбати житло, яке це житло, чи це частний будинок, чи приватний будинок, чи це квартира. Поначалу якось трошечки аж не вірилося, а потім вже почала вживатися, вже з містом трохи ознайомилась, хоч його трохи і не знала. Так вже і в садочок скоро запишемося. Будемо ходити рядом і садочок, і школа, і площадочка. Табло на зупинках та GPS-трекери на транспорті. Вже два роки у Дніпрі працює електронна диспетчерська служба електротранспорту. Шість операторів цілодобово моніторять дорожню обстановку та оперативно реагують на зміни, що відбуваються на маршрутах та аварійні ситуації. А незабаром на зупинках з'являться показчики, де відображатиметься інформація про рух міських автобусів. Подробиці далі у сюжеті. Анна Корчань працює в електронно-диспетчерському центрі. Вона стежить за ситуаціями на маршрутах та коригує рух транспорту. Зміни на дорогах Дніпра оператори бачать у реальному часі. Все завдяки GPS-трекерам на тролейбусах, трамваях та автобусах. В програмно-технічному комплексі ми відстежуємо рух автобусних маршрутів. Контролюємо їх, виявляємо непрацездатне обладнання. У разі необхідності, якщо звертаються пасажири, інформуємо їх про інтервали руху на маршруті в перші останні відправлення. В електронній диспетчерській щодня працюють шість операторів. Вони цілодобово стежать за дорогами. І раптом що? Повідомляють екстреним та аварійним службам. Діяти фахівцям треба миттєво, бо електротранспорт, на відміну від автобусів, не може об'їхати перешкоди. Трамвай или едет, или не едет. Если у него препятствие на маршруте, соответственно, надо его устранить. Когда поступает информация в оперативно-диспетчерский центр, что есть какая-то либо поломка на маршруте, либо автомашина застряла на колее, мы знаем, что нам надо либо бригады энергослужбы, это контактная сеть, либо бригады РСУ, это путь наш отремонтировать, либо это направить эвакуатор, либо 102. Либо 103. Крім того, диспетчери передають інформацію на електронні табло на зупинках. Їх понад півтори сотні. Там відображаються номери маршрутів, напрямок руху, через скільки прибуде трамвай або тролейбус, а ще час і температура повітря. У міськраді кажуть, вже незабаром у Дніпрі з'являться перші показчики, що інформуватимуть про рух автобусів. Зараз у тестовому режимі є піктограми, по яким можна побачити, що це за тип транспорту. Це автобусні або трамвай, або тролейбуси, тобто буде відрізнятися піктограмами, а також буде назва маршруту. У бігущій строці буде написано, за яким маршрутом саме рухається цей транспорт. 15 нових табло на проспекті Яворницького, вулиці Титова, житловому масиві Тополя та проспекті Слобожанському встановлять вже до кінця березня. Показчики будуть більші, ніж попередні. І інформуватимуть не про 4 маршрути, а про 8. Марія Трибушенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Будували дорогу, а знайшли артефакти. У Дніпрі відкрилася виставка «Археологія великого будівництва. Дорога між минулим і майбутнім». На ній представлені артефакти, знайдені під час будівництва автомагістралі Дніпро-Решетилівка. Бачила стародавні експонати і наша знімальна група. Перед вами представлена колекція артефактів, яка була знайдена протягом 2020 року біля сел Гречани та Ротичі. Голки для шиття, православні хрести, кераміка та кістяні заряддя праці. Ці та багато інших експонатів знайшли під час будівництва магістралі Дніпро-Решетилівка. Тепер їх можна побачити на виставці «Археологія великого будівництва», яка експонується у службі автомобільних доріг області. Не пропустила нагоди поринути в минуле і пані Анастасія. Така ініціатива. Вона не тільки необхідна, але і є цікавою для жителів нашого регіону, оскільки показує так і битність, і історичну канву розвитку нашого регіону.
місці траси Н-31 прямо під автомагістраллю знайшли багатошарові поселення та поховальні пам'ятки. Всього таких поселень 4, а площа розкопок – 15 тисяч квадратів. Археологи кажуть, загалом пощастило знайти понад 2 тисячі артефактів – від кам'яного віку до 18 століття. Ми працюємо перед будівельниками і розкопуємо всі пам'ятки, які їм загрожують знищення під час будівництва дороги. Упродовж кінця 19-го і 20-го року ми розкопали повністю два великих поселення. Артефакти з цих поселень, артефакти з розкопок ми і представляємо зараз на широкий загал для того, щоб всі побачили, чим жили наші пращури. В експозиції найдавніші металеві, крем'яні та кістяні знаряддя праці. Різноманітна кераміка представлена як ліпними посудинами, так і уламками давньогрецьких амфор. Увагу привертали й монети 17-18 століття. Шоста монета є досить взагалі унікальною, тому що це перечекан. Тобто вона виготовлялася з декількох монет. Була виготовлена. Ця монета датується вже часом правління Катерини II. Розкопки тривають й досі. Усі знайдені експонати поповнять полиці історичного музею. Побачили ці артефакти, то ми, по-перше, вирішили, що повинні побачити це в службі автомобільних доріг, тобто ми причетні теж до цього. І причетна саме програма великого будівництва, що вона знайшла можливість саме достати ці речі, які доказують, що Дніпропетровщина завжди була промисловим центром. Експозиція у стінах служби автомобільних доріг працює по буднях з 10 до 13. Доторкнутися до історії можна до 5 березня. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нуль дискримінації. Саме такий день за рішенням ООН уже 7 років поспіль відзначають 1 березня в усьому світі. Спочатку засновники дати хотіли привернути увагу до проблем людей зі СНІД та ВІЛ. Тоді йшлося не про лікування чи пошук медикаментів, а про ставлення оточуючих до хворих. 1 березня людям нагадують про всі види соціальної несправедливості та закликають суспільство шанобливо ставитися до оточуючих, незалежно від їхньої расової, національної, статевої, релігійної, вікової чи будь-якої іншої приналежності. У Дніпрі, каже голова громадської організації пані Патрунесе, найрозповсюдженішою є гендерна нерівність, а саме домашнє насильство, від якого страждають жінки. Якщо ми можемо порівняти, наприклад, кількість звернень з приводу дискримінації за ознакою там релігійного віросповідання, так, звернень до поліції, звернень там до уповноваженого з прав людини або уповноваженої, то таких звернень буде, може там до сотні, так? А разом з тим, в 2020 році в місті Дніпрі на лінію 102 надійшло 19 198 звернень з приводу саме домашнього насильства. І до новин спорту. Дніпровська дзюдоїстка Руслана Булавіна виборола бронзову медаль на юніорському чемпіонаті Європи, що відбувся в Празі. У поєдинку за третє місце наша спортсменка обігнала представницю Польщі Кінгі Вольжак. Це перша медаль 19-річної Руслани на дорослих турнірах серії European Open. Загалом відкритий континентальний кубок Європи зібрав на татамі 270 учасників із 23 країн. Українські дзюдоїсти здобули 2 срібла і 2 бронзи. Весна, але тільки за календарем. Найближчими днями синоптики обіцяють на Дніпропетровщині мінливу хмарність та навіть сніг. Температура вночі коливатиметься від 0 до 5 градусів морозу, а в день стовпчик термометра підніметься до 5 градусів з позначкою «плюс». Трохи тепліше буде тільки на півдні області, тож синоптики радять не ховати завчасно зимовий одяг та зазначають, що справжню весну варто очікувати лише ближче до середини березня. 3 і 5 березня очікуються невеликі опади у вигляді дощу і мокрого снігу. І знову ж таки перепади температури. Вночі там мінус 2 плюс 3, в день 2,7, 3,8 градусів тепла. І посилення західного з переходом на південно-західний, посилення вітру завтра і післязавтра до 15-20 метрів за секунду. Вперше
перший день весни не забуваємо про те, що головна весна має бути в серці, а не та, яка за вікном. А в мене вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!